Доброго ранку, шановні глядачі. З вами, як завжди, о цій порі програма «Поради лікаря» і я, В'ячеслав Камінський. Сьогодні у нас в гостях кандидат медичних наук, лікар-андролог, уролог, співробітник Інституту урології Національної академії медичних наук Андрій Ситенко. Доброго ранку, пане Андрій. Доброго ранку. Дякую, що погодились прийти до нас на передачу. Тема у нас сьогодні надзвичайно відповідальна і важлива, тому що ми звикли, що чоловіки – це сильна стать. І чоловікам не властиво хворіти, чоловіки завжди повинні бути сильними, не мати жодних там проблем. Але, на жаль, дійсність трошки інша, і тому сьогодні ми поговоримо про чоловічі хвороби, поговоримо про науку андрологію, так як ми сьогодні її розуміємо. Тому скажіть, будь ласка, яким чином сформувалася ця наука андрологія, і яким чином вона сьогодні стала лідером по чоловічим проблемам? Дякую за запрошення, по-перше. Андрологія – це наука про захворювання чоловічої статевої сфери. Статева функція для чоловіка дуже важлива, для його якості життя, і вона важлива не тільки для чоловіка, а також для його сексуального партнера. І тому медицина звернула увагу на ці проблеми, і, скажімо, в лоні урології сформувався такий субнапрямок андрологія. Тобто наука, яка вивчає, досліджує, розробляє нові технології лікування в сфері захворювань чоловічих статевих органів. Раніше, скажімо так, навіть сексуальна функція, вона вважалася якоюсь такою табу для багатьох і навіть для спеціалістів. Але на сьогодні ми розуміємо, що статева функція – це фундамент нормальної життєдіяльності. І не тільки в аспекті продовження роду, але й в аспекті якісного життя. Якщо людина реалізувала себе в сексуальній сфері, вона щаслива, вона самодостатня, і вона позитивно мислить. Це саме головне. Раніше якимось чином була пов'язана сексуальна функція і функція продовження роду. Так. А на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, наприклад, і ми, як шерінекологи, також бачимо надзвичайно збільшену кількість сімей, де чоловіче безпліддя, воно поряд стоїть з жіночим. І вже сьогодні ми можемо говорити про те, що 50 на 50. Так. Можливо, ви тут мені або підтримаєте, або навпаки скажете щось інше. От давайте ми спочатку поговоримо про безпліддя, мабуть, в такому розумінні, як продовження роду, а тоді про певні якісь розлади сексуального плану. Гаразд. Якщо ми будемо говорити про непліддя, це дуже... Дякую за поправку, тому що українською мовою непліддя – це більш правильний термін. Це дуже серйозна проблема. І проблема, вона стосується не тільки того, що ми навіть сьогодні не завжди глибоко розуміємо процеси, які лежать в основі запліднення, скажімо, виношування вагітності і народження дитини. Так? Але проблема ще полягає у тому, що ми не завжди чітко розуміємо, хто є основним фактором. На щастя, повне непліддя, скажімо так, тобто неможливість зачати без допомоги якихось допоміжних технологій, воно зустрічається дуже рідко. І ми це з вами знаємо. Але соціальна вагомість цієї ситуації, вона полягає саме в тому, що в важких випадках дуже складно знайти головний чинник. Тобто ми стикаємося з ситуацією, коли
скажімо так, здорова жінка, здоровий нібито чоловік, немає якихось таких суттєвих відхилень, але вони не можуть зачати дитину. І при цьому статева функція збережена абсолютно так, повністю, а при цьому сексуальна не настає в силу якихось факторів. І так, ми просуваємося поступово в розумінні цих проблем. Генетичні моменти ми вже більш досконало розуміємо, якісь молекулярні механізми ми вже більш досконало розуміємо. Ми знаємо, що за останні роки технології допоміжні репродуктивні, вони семимильними кроками йдуть вперед. Але все одно так, це проблема, коли навіть при сучасних технологічних модальностях ми не можемо допомогти парі, і це і додатковий, скажімо так, наголос для того, щоб разом сідати гінекологам, урологам, андрологам і вирішувати ці питання. Дякую. Я дозволю собі нагадати нашим глядачам, що ми знаходимося у прямому ефірі. Телефон наш 223-09-71. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете нам задати у прямому ефірі, і ми з паном Андрієм спробуємо відповісти на ваші питання. І хочу повернутися до цифр, пане Андрій. Наскільки поширено, от з вашої точки зору, з вашого досвіду, з досвіду вашого інституту, де ви працюєте, наскільки сьогодні поширене чоловіче безпліддя в Україні? І взагалі, чи це світова тенденція, чи це тільки для нас власне? Дивіться, це дуже цікаве питання, і немає, скажімо так, однозначності у цьому у вирішенні, ну, або у відповіді. Вони розходяться. Я так, навіть серед спеціалістів. Тому що є спеціалісти, які, скажімо так, наголошують на проблемі, скажімо, намагаються впливати на суспільну думку, що це глобальна проблема. Але все ж я стою на позиції даних світової, скажімо так, медицини. І ці дані говорять про те, що десь близько 2% популяції не можуть, скажімо, мати дітей без застосування допоміжних технологій. З цих 2% ще невелика кількість, скажімо так, невелика кількість пар, вони, ну, скажімо так, не можуть бути навіть генетичними батьками, і треба використовувати або донорську сперму, або необхідно використовувати донорську яйцеклітину для того, щоб мати дітей цим парам. Але треба також зазначити, що, скажімо так, є ситуації, коли непліддя, воно не є справжнім непліддям, так? Тобто це здоровий чоловік, це здорова жінка, але в силу якихось, ну, необізнаності, в силу якихось, скажімо так, факторів соціальних, вони не можуть зачати дитину, тому що просто у них нема уяви про нормальне статеве життя. І про це теж треба наголосити. Є інша проблема, коли, скажімо так, дуже примітивно навіть спеціалісти вважають, що непліддя є суто проблемою інфекційно-запального характеру. Я дуже часто стикаюся з такими парами, коли протягом декількох років вони продовжують приймати якісь антибіотики, протизапальні препарати, а, як говориться, і візи нині там. Тобто немає вирішення їх проблеми. З моєї точки зору, дуже важливо акцентувати увагу такої пари на тому, що якщо нема можливості зачати істотнім шляхом, треба підключати репродуктивні технології. Дякую. Скажіть, будь ласка, ну, природа ж якось передбачила живучість статевих клітин чоловічих, тому що чоловіки там гинули на полюваннях, там, на війні там, і так далі. І тому в доступній літературі, доступній інформації ми знаємо, що сперматозоїди генеруються протягом всього там, чоловічого так, життя, починаючи з моменту статевого дозрівання. Так. І поки там чоловік живе, теоретично ці сперматозоїди генеруються. Чи спрацьовують якось ці захисні механізми? Так, вони спрацьовують. Ми бачимо, що
Ну, ми з вами знаємо, як спеціалісти, що репродуктивна функція – це сама головна функція, яка забезпечує стабільність популяції. Так? Ми знаємо також, що на репродуктивну функцію головним чином впливають все ж таки соціально-економічні фактори. Давайте подивимось Китай, де там декілька мільярдів людей, так? І побачимо розвинуті, скажімо так, європейські країни, де сім'ї мають дуже мало дітей, і це, ну, скажімо, економічно, на жаль, в лапках не є дуже вигідним мати, скажімо, мати багато дітей. Але я згоден з вами у тому сенсі, що репродуктивна функція, вона дуже стабільна. Вона стабільна. Якщо б вона не була стабільною, то, мабуть, на земному шарі вже б не залишилося б людей. Але ми знаємо певні історичні тенденції також, що, наприклад, раніше у сім'ях було по 10, по 15 дітей, так, особливо в сільських країнах, коли з цих 15 дітей виживало 10 дітей, і вони, чи навіть менше, і вони продовжили рід, цей рід. Зараз у нас тенденція протилежна, так? У нас є економічна ситуація, пари намагаються досягнути якогось економічного стабільного стану, отримати квартиру, заробити на квартиру, отримати якусь роботу. І вже вони звертаються, скажімо так, до ситуації, що необхідно зачати дитину, коли їм вже за 30. А ми розуміємо, що, скажімо так, фізіологія – це є фізіологія. Є процеси старіння. Є процеси старіння жіночого і чоловічого організму. Так, сперматогенез, він йде постійно. І ми знаємо ситуації, коли, скажімо так, чоловік вже похилого віку, але він має молоду партнершу. І, в принципі, у них навіть не виникає проблеми з зачаттям, запліднення. Навпаки, бувають ситуації, коли партнерша або жінка, вона вже, скажімо так, за 30 їй, і навіть при нормальній спермограмі, при 100% майже фертильності чоловіка, зачаття не відбувається. З моєї точки зору, я не знаю, наскільки ви мене підтримаєте, скажімо так, збереженість гормонального фону і репродуктивного, скажімо так, репродуктивних органів жінки, вона має превалюючий характер в цьому плані, в плані, скажімо, забезпечення стабільного або надійного запліднення. Я згоден з вами, ми продовжимо цю дискусію. Я хотів би, щоб ми встигли сказати людям, крім там генетичних факторів, які, ну, да, дав Бог, не дав так, Бог, не. Генетика. Які фактори найбільше впливають на хлопчиків? Які фактори впливають на підлітків? Які фактори можуть зашкодити їм стати батьками? От я хотів би, щоб наші глядачі так почули це від вас. Це дуже важливо. Є фактори, дійсно, так звані модифіковані фактори ризику, на які ми можемо впливати і попереджувати ризик виникнення порушень репродуктивної функції. Перш за все, це найважливішу роль, з моєї точки зору, відіграє сексуальне виховання. Ми з вами знаємо, що в період, скажімо, сексуального дозрівання є всплеск статевих гормонів. Він, скажімо, співпадає з не дуже високою обізнаністю молодого чоловіка в плані сексуальних проявів, в плані сексуальних ризиків, в плані можливості інфікування певними мікроорганізмами, які потім викликають хронічні запальні процеси в органах репродуктивної сфери. І якщо ми не будемо прививати ці знання, якщо ми не будемо говорити підліткам, що треба використовувати презервативи для того, щоб попередити не тільки небажану вагітність, а тому що вони живуть відкрито і переривають статеві акти, думають, що вони захищені. Ми повинні пояснювати їм, що
інші форми сексуальних відносин, оральні стосунки також є фактором і чинником ризику в плані передачі інфекцій і в майбутньому розвитку запальних захворювань яєчок, простати, уретри. І все це може негативно вплинути на, скажімо так, на їх репродуктивну функцію. Треба також зазначити такий фактор, як варикоцеле. Це дуже, скажімо так, непроста ситуація. Ми стикаємося з нею в певних випадках, коли у хлопчика, частіше це відбувається зліва, в результаті певних порушень кровообігу, я не буду вже в деталі заглиблюватися, може відбуватися порушення терморегуляції в яєчках. Надлишкова температура, вона буде пригнічувати сперматогенез. Давайте зупинимося на секундочку. Тому що я так розумію, що ми говоримо про застосування памперсів у хлопчиків, так? Це проблема також. Я згоден з вами. Це застосування памперсів, це носіння незручних брюк, так? Дуже тісних брюк, які також порушують термогенез у органах калитки. І це такий дуже важливий чинник, який може також негативно сприяти впливати на сперматогенез. Які фактори ще можуть бути? Ми з вами сказали соціальні фактори, ми з вами перелічили інфекційно-запальні фактори, ми з вами перелічили, сказали, що необхідно слідкувати за термогенезом, тобто це памперси, це одяг. Також є... Шкідливі звички. Так, от ви зірвали це з моїх вуст. Є ще шкідливі звички. Це алкоголь, це паління, це, на жаль, застосування наркотичних речовин. Надлишкова вага. Впливає чи ні? Ожиріння також впливає, тому що воно порушує, скажімо так, порушує баланс гормонів в організмі. Але, скажімо, ожиріння, тобто це вже крайні такі форми. На щастя, зараз все ж таки у нас, в нашій країні серед молоді дуже популярним є займання фітнесом, займання спортивними якимось там напрямками. І культура красивого тіла, вона все ж популярна. Так, в певних випадках є ситуації, коли людина, особливо це якісь там наукові співробітники, так, вона більш знаходиться в гіподинамічній ситуації, є проблеми з харчуванням. Гіподинамічні не тільки люди науки знаходяться. Так, на превеликий жаль, молодь, яка сидить цілодобово в комп'ютері, так, це теж сидячий так, спосіб. І, скажімо, вживання такої, скажімо, їжі фастфудів, так, де багато калорій. Оце багато калорій. Пане Андрій, перервемося дзвіночок і продовжимо. Ми слухаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, в мене таке питання. Це Андрій, Київ. Мені 71 рік. От нетримання мочі і ночі встаю по 5 раз. Умник допомагає, ні. Все, ми почули, дуже, зараз будемо відповідати. Дуже цікаве питання. З огляду на ваш вік, скоріш за все, у вас є доброякісна гіперплазія передміхрової залози. Вона так може проявлятися частим нічним вставанням, щоб помочитися. Так, дійсно, скажімо, лікарський засіб, який ви назвали, він може вплинути на цю ситуацію, але я хочу вас застерегти від лікування по телевізору. Так? Треба, якщо у вас є такі скарги, тобто нетримання сечі, часті позиви протягом ночі і необхідність вставати протягом ночі, вам необхідно звернутися до місцевого уролога, пройти діагностику, виключити злоякісні захворювання передміхорової залози, запальні процеси, і тоді вже приступати к лікуванню, навіть застосуванням того препарату, який ви назвали. Дякую. Ми повертаємося до способу життя. Фізична активність в загальному розумінні впливає на
здатність. Впливає, впливає, впливає. Якщо, тобто, саме головне – це міра. Якщо ця фізична активність, вона помірна, якщо вона сприяє розвитку фізичному індивідуума, так, це дуже позитивно. Якщо це вже стає якоюсь хворобою, ми визиваємо, з вами знаємо випадки, коли люди ходять в зали, намагаються досягнути якихось там, скажімо так, кондицій, так, великих м'язів, на жаль, починають застосовувати не завжди якісне спортивне харчування. На жаль, починають застосовувати гормональні, скажімо так, чинники, які можуть прискорити, які можуть бути бустом для того, щоб м'язи почали рости більш інтенсивно. Це порушує гормональну регуляцію яєчок. На жаль, у більшості випадків такими засобами є тестостерон, є соматотропін. І ми знаємо випадки, які, при яких люди, скажімо, які зловживають такими засобами, вони втрачають, скажімо, можливість запліднювати, в них погіршується якість сперми, і навіть вони втрачають еректильну функцію. Тобто на цьому треба наголосити. Так, це дуже серйозна проблема. Але якщо це, скажімо так, нормальне, ефективне, збалансоване фізичне тренування, це дуже корисно, тому що це оптимізує кровообіг в статевих органах і сприяє нормальному сперматогенезу. Дякую. У нас дзвіночок? Ми не чуємо. Тоді зробимо перерву на рекламу. Гаразд. Так, і повернемося. Дякую. А, ми, дзвонок є. Ми слухаємо. Слухаємо, да. Доброго ранку. Алло? Да. Доброго ранку, ми чуємо вас? Да, доброго ранку. Скажите, пожалуйста, вот вы говорите, что мальчикам, маленьким мальчикам вредно пользоваться памперсами. А как же быть с ребенком вот 4 лет, который писается в постели? Угу. Ну, по разным причинам, да? Так что, ему надо давать уписываться, чтобы он мокрый вставал? Или все-таки одевать ему памперс на ночь и на дневной сон? Дякую за запитання. Дуже слушне, скажімо так, зауваження. Річ не йде про те, щоб давати, скажімо, дитині уписуватись, так, і таким чином погіршувати її самооцінку, якість життя. Річ йде про те, щоб обмежити частоту використання памперсів, намагатися міняти їх більш інтенсивно або давати дитині більш тривалий час знаходитись без памперсу. Якщо ситуація, про яку говорить наша слухачка, виникла, це стан називається, скажімо так, нічний енурез, треба провести також діагностику і знайти чинники, які сприяють цьому. Ми знаємо, що у таких діточок це може бути пов'язане з незрілістю, скажімо, нервової регуляції. Є спеціальні медикаментозні, скажімо так, фактори, якими ми можемо допомогти цій дитині, щоб це не перейшло вже в більш старший вік, ця проблема, і потім, скажімо так, не хронізувалася. Тому просто використовувати памперси і чекати, що воно саме пройде, це також не вихід. Тобто, однозначно, треба звернутися до фахівця і вже... Тому що в 4 роки, ну, мені здається, що це вже той час, коли треба реагувати так, на це вже активно. Так, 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 так. От. Ми мали на увазі памперси, коли постійно, дитина маленька, так, постійно знаходиться, так. Один зняли, другий оділи, і якщо ще рідко... Так.
це робити, коли там сича збирається і так далі. І це навіть негативно впливає на, скажімо так, на поведінку дитини, тому що коли вже потім в старшому віці вона вже необхідно обходитись без памперсів, вона не завжди нормально контролює процес, не може сечопуску, не може адекватно відсрочувати його, і це теж для неї стає проблемою. Пане Андрій, з непліддям так більш-менш ми розказали. Я думаю, що якось звернули увагу наших глядачів. Статева функція чоловіча. Так. Також дисфункція сьогодні. Статева – це такий, як мені здається, світова проблема. Так. І, знову ж таки, багато чинників. Але які головні моменти? На що потрібно звертати увагу? По-перше... І чи є вихід? Вихід завжди є. Вихід завжди є. По-перше, хочу сказати, що проблеми з ерекцією – це найбільш поширена сексуальна дисфункція серед чоловіків. Ерекція, вона знаходиться під впливом багатьох негативних чинників. Це звички, паління, алкоголь. Це убивці ерекції. Інше – це, скажімо, захворювання серцево-судинної системи. Тобто ми знаємо, що гіпертонічна хвороба, скажімо так, ішемічна хвороба серця, атеросклероз – це все чинники ризику розвитку еректильної дисфункції або порушення ерекції у чоловіка. Запальні захворювання також мають свою роль. Тобто, якщо у чоловіка розвинувся, наприклад, хронічний простатит, він також може мати наслідки негативні свої на ерекцію. Генетичні чинники дуже важливу роль грають. Зараз, скажімо, нерідкою є ситуація, і це підтверджується навіть даними наших італійських колег, що кожен четвертий чоловік, який звертається вперше з проблемою з ерекцією до лікаря, це чоловік до 40 років. Тобто це дуже така, насторожлива ситуація. З іншого боку, є дуже позитивні моменти. Якщо до 60-х років ми вважали, що порушення ерекції – це суто психологічна ситуація, це суто, скажімо так, тобто намагалися коригувати психологічними якимось там засобами. Раніше взагалі про це не говорили, це було табу. Це у нас не говорили, так. Це на нашому, скажімо, бувшому радянському просторі це було табу. Але такі дослідження ініціювалися ще в 60-ті роки прошлого століття в США. Ми знаємо роботи Кінзі, ми знаємо роботи Мастерс Джонсон, які більш активно стали досліджувати фізіологію сексуальних стосунків, так? Популяризувати, скажімо так, сексуальність і звертати увагу на те, що замовчування, воно не допомагає. Воно навпаки, скажімо, занурює цю проблему у глибину. Зараз ситуація, вона інша, і це добре. Тобто ми вже не вважаємо, скажімо так, табу обговорювати з пацієнтом його сексуальну функцію, і не тільки з пацієнтом, і з його дружиною або партнеркою. Це дуже важливо. Зараз у нас є дуже ефективні медикаментозні чинники або засоби, якими ми можемо нормалізувати цю сексуальну функцію, а повертаючись до, скажімо так, проблеми непліддя, виникає така ситуація, коли чоловік досягає певного віку, так? Тобто досягає якогось економічного статку, він вже хоче продовжити свій рід, або навіть чоловік, скажімо, має вже другу сім'ю, і він набагато старший за свою, скажімо так, партнершу, а в нього є проблема з ерекцією. І ця проблема не дає йому адекватно, скажімо так, здійснити статевий акт, для того, щоб навіть зачати дитину. І в цьому випадку ми можемо запропонувати йому навіть цілий спектр засобів, які
у 100% випадків вирішать його проблему. Дякую. Дзвіночок. Слухаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, профілактика, допустим, якщо комусь вже назначили простатит, сказали, да? Ну, які може вправи робити, або ще щось, щоб, допустим, ну, запобігати, або як йому вправи цього простатиту. І друге питання, от коли проходив УЗІ, да? І лікар сказав, що 80% залежить від голови, а друге от, ну, простати. Дякую. Так, дякую за ваше запитання. Дуже-дуже цікаве запитання. Відносно профілактики. Профілактика, з моєї точки зору, простатиту, вона складається з трьох головних моментів. Перше – це сексуальна гігієна. Гігієна сексуальних стосунків. Тому що, як ми говорили, необізнана молода людина вступає у цей вихор сексуальних стосунків, нема, скажімо, світогляду сексуального, так, нема розуміння того, що він наражає себе на інфекційні ризики. Відбувається перше запалення передміхурової залози, і потім воно переходить в хронічне. І я знаю багато таких випадків, коли молода людина, перспективна, вона поступово-поступово, скажімо, перетворюється уже в людину, яка зосереджена тільки на своїх скаргах. Болях, порушеннях ерекції, порушеннях сечопуску. Тобто, перш за все, це, скажімо так, сексуальна гігієна сексуальних стосунків. По-друге, це активний спосіб життя. Активний спосіб навіть сексуального життя. Ми також знаємо ситуації, коли, скажімо так, молода людина, вона, скажімо, займається якоюсь сферою, вона намагається досягти якогось соціального рівня, і в неї сексуальність виходить на другий план. Вона живе сексуальним життям рідко, вона, скажімо так, використовує якісь сурогатні форми сексу. В результаті регулярна циклічна робота цих органів порушується. Тобто простата, вона і яєчки, і наші інші органи, вони працюють циклічно. Тобто вони виробили певні субстанції, і повинна відбуватися вихід цих субстанцій. Реалізація. Так, реалізація. Якщо цього не буде, буде так звана, скажімо так, є в старій літературі такий термін «застійний простатит». Тобто це ситуації, коли із-за того, що людина, вона нерегулярно живе статевим життям і не розуміє того факту, що необхідно чоловіку все одно давати якусь розрядку, йде застій, відбувається стимуляція запального процесу, цей процес має хронічний характер і, на жаль, не завжди адекватно можна потім, якщо це вже зайняло багато часу, допомогти цій людині. Важливим чинником профілактики є дієта, про яку ми говорили. Тобто ожиріння – це негативний чинник, і це сприяє також порушенню гормонального балансу. І ми знаємо, що естроген – це жіночий гормон, але він є також і у чоловіка. І якщо в нього багато жирової тканини, то в цій тканині тестостерон перетворюється на естроген. А естроген може сам викликати запалення в статевих органах. Ми це також знаємо. Захоплення пивом, до речі. Колись я в одній програмі розповідав про це. Пиво – дуже цікавий напиток. В ньому багато біологічно активних речовин. Ми, як фахівці, знаємо, що є там і так звані фітоестрогени. Вони не є шкідливими, якщо ви п'єте пиво в міру, якщо ви п'єте пиво в тих ситуаціях, коли воно доречно. Так, якщо ви п'єте пиво таким чином, що у вас є вже пивний живіт, то так, це воно може негативно вплинути на вашу сексуальність. І якщо ви п'єте його кожен день і багато? Так, так, і багато, і без приводу, то це вже те саме. Якщо вже ви втратили, скажімо так, розуміння того, для чого ви п'єте його, для того, щоб, скажімо,
додати нову фарбу до ваших стосунків, до вашого якогось спілкування, чи для того просто, щоб довести себе до якоїсь дуже неприємної кондиції, забутись, і для вас не важливо, яке це пиво. Головне, щоб там був алкоголь якийсь. Тоді це різні трошки речі. Так. Тому, якщо це в міру, якщо це, скажімо так, по місцю, пиво – це дуже гарний і стимулюючий напій. Традиційно я люблю запитувати співрозмовників, коли ми говоримо про харчування, любимий український продукт. Сало. Сало. Корисно чи не корисно? Корисно, корисно. Дивіться, це, скажімо, істочник таких природних жирових субстанцій. І ми знаємо, що в культурі нашого населення воно закріпилося не дарма. Тому, якщо воно закріпилося, то воно потрібно для нас. Але знову ж таки... В міру також, так. І якість сала. Тобто і якість пива, і якість сала – це дуже важливий чинник. Класно. Ми не закінчили з вами ще тему сексуальних розладів. Ми зараз так швидесенько підведемо якісь універсальні поради і перейдемо до наступних. Бачите, я собі планував, що ми багато зможемо обговорити якихось захворювань і так далі, а зосередились на таких, що визначають якість життя. Може це початок, може це, привід для нових зустрічей. На які моменти ще потрібно звернути увагу, виховуючи хлопчиків? Крім, скажіть, будь ласка, температурний варіант, фактор, ми з вами говорили. Так. Які ще чинники будуть впливати? Ми говорили температурний варіант, ми говорили про те, що, скажімо, необхідна сексуальна гігієна, ми говорили про те, що хлопчики, вони більш травматично опасна, скажімо, популяція. Тому треба слідкувати за тим, щоб, скажімо, не було травмувань органів калитки. І так, це не завжди можливо, але якщо це можливо, навіть в таких заняттях спортом, де ризик цей дуже високий, використовувати певні, скажімо, запобіжні заходи, ми знаємо про них. Тобто це дуже такий важливий, скажімо, фактор. З дитиною треба спілкуватися. Якось я недавно був у кабінеті свого вчителя, професора Гарпинченка Ігоря Івановича, і йому пацієнт задав питання, яким чином я, коли мені треба розповідати про сексуальність, про сексуальну функцію своєму сину, а чи не зарано йому ще щось говорити. І професор запитав, скільки йому років? А цей чоловік говорить, йому 10 років вже. А професор акцентував його увагу, цього пацієнта, на тому, що це може навіть уже запізно говорити дитині. Тобто ми повинні розуміти, що сексуальна функція, вона не виникає раптово. Так, десь у 16 років, коли хлопчик побачить дівчинку або навпаки. Сексуальна функція, вона вже починається, коли дитина народжується, тому що вона вже починає себе, скажімо, ототожнювати з певною програмою поведінковою. Так, вже хлопчик там мацає свій писюнчик, а дівчинка там теж щось мацає. Що немає, задає запитання. І дуже важливо, щоб це не було табу. Дуже важливо, щоб, скажімо так, батьки, вони з повагою ставилися до цих проявів. Ні в коєму разі, щоб вони не наказували своїх дітей. Тобто батьки повинні підтримувати дитину в процесі пізнання себе, своєї сексуальності, а дитина, скажімо так, вона дуже багато поглинає спочатку, а потім, коли вона досягає певного періоду, там, пубертації, так, оце все, що вона поглинула,
вона починає вже екстраполюватися на зовнішній світ. І потім у нас питання. Перервемося, дзвіночок, і продовжимо. Так. Дуже важливо. Вибачте. Це дуже важливо. Слухаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Мене внук 14 років, займається професіонально футболом. І я от теж думаю, от мало чому я случився. Звісно, переживаю, щоб в нього було далі життя, і рот продовжувався. Як цьому бути? Ілі дозволяється, ілі ограничить. І друге, він уже, ну як, я його питаю, це я в класі, дівчата, о, каже, що робить в даному случаї, дякую. Дякуємо. З останнього почнемо. Якщо він говорить, що о, дівчат, це дуже добре. Тобто, чому? Тому що в нього вже правильна орієнтація, по-перше, так, він вже зацікавлений. І, в принципі, в 14 років так у хлопчиків вже і раніше обов'язково, але бувають випадки, коли вже в них більш інтенсивна зацікавленість. І саме в цьому періоді треба пояснити хлопчику такому, як безпечно жити статевим життям. Що це таке статевий акт? Тобто він вже повинен розуміти це більш детально. Тому що якщо він це отримає з вулиці, або він отримає це десь з інтернету, некомпетентних так, джерел, то це буде тільки негатив для нього. Відносно занять травмоопасним спортом. Так, це проблема. В принципі, виробники спортивного одягу, вони цю проблему намагаються вирішувати. Є спеціальні запобіжники. І якщо ви звернетеся, в принципі, до, скажімо, до спеціалізованих магазинів, то це можна знайти. Можна навіть, скажімо так, давати інформацію, яким чином уникати якихось зіткнень, так, як треба себе поводити, акцентувати увагу на те, тому що якщо дитина не знає, що може бути травма, вона знаходиться, з моєї точки зору, під більшим ризиком, ніж тоді, коли вона обізнана. Є такий прислів, якщо ти, скажімо, попереджений, то ти озброєний. Так. Тобто це також важливо. Дякую. Сподіваюся, що ми змогли відповісти повноцінно на це питання. І хотів би все-таки на гарній ноті, щоб ми з вами нашу передачу закінчили і сказали, що ми ще продовжимо, тому що ми далеко не все з вами проговорили. Так, багато дуже. Скажіть, що чекає людство, що чекає чоловіків в майбутньому? Цікаве питання. Ми бачимо певні, по-перше, тенденції, навіть в зміні сексуальних функцій, в зміні процесів сперматогенезу. Ми добре з вами знаємо, як фахівці, що раніше була норма там 100 мільйонів на мілілітр, зараз же норма там менш ніж там 25 мільйонів на мілілітр. Про що це говорить? Це говорить про те, не тільки про те, що ми, скажімо, більш глибоко починаємо розуміти інтимні процеси, які лежать в основі сексуальних проявів, а й про те, що зовнішнє середовище, воно змінює нас. Саме головне, з моєї точки зору, щоб ми в процесі оцієї урбанізації, в процесі, скажімо так, розвитку науки, щоб ми не втратили людського. Так, те, що нам притаманне. Тому що зараз дуже активно розвивається робототехніка. Ми говоримо вже про те, що роботи будуть нас там обслуговувати. Хтось говорить про те, що і навіть є такі репортажі, що хтось там вже заводить собі там робота-чоловіка, хтось заводить робота-жінку. З моєї точки зору, все ж таки, що ми повинні зберігати оцю людськість, так, людськість наших сексуальних стосунків і розуміти, що більш приємності, ніж ми самі один до одного, ніхто нам не доставить, ніякі роботи. Дякую. Я дуже вдячний, пане Андрію, що ми сьогодні з вами зустрілися. Я нагадую, що в нас в гостях був Андрій Ситенко, кандидат медичних наук, андролог, який переймається чоловічими проблемами. Хочу побажати нашим глядачам міцного здоров'я і чоловічого в тому числі. Дякую вам. Дякую вам також за запрошення. Дякую.